Привіт всім! Сьогодні будемо говорити про книги останніх років, про роботів, технології та пам'ять. Це буде гуманітарний нонфікшн, комікс, збірка оповідань та роман. Отже, якщо вам цікаво, то беріть чай, каву і залишайтеся зі мною. Штучний інтелект став важливою частиною західної культури, і він проникає в усі аспекти нашого життя, викликаючи як острахи, так і сподівання. Ось ця книга «Наративи про штучний інтелект» – це гуманітарний нонфікшн, який вийшов у лютому цього року у Великобританії. Він написаний провідними світовими вченими, які вивчають зв'язок між літературними і медійними наративами та сучасними соціальними дебатами про можливі соціальні, етичні і філософські наслідки використання штучного інтелекту, включаючи питання дегуманізації, автоматизації, антропоморфізації, кіберпанку, кібернетики, безсмертя, рабства та керування. Редагували цю книгу директор та співробітники Інституту майбутнє інтелекту у Кембриджі. І вона дуже хороша, на жаль, у неї немає електронної версії, тому розкажу вам про неї трошки детальніше. І пізніше розгляну також художні книги з цього випуску через призму цього нонфікшену. У першому розділі розглядаються перші згадки про штучний інтелект. Це, наприклад, золоті раби, які допомагали Гефесту в його кузні. Або це, наприклад, срібний золотий механічний собаки, які сиділи і охороняли вхід до палацу царя Алкіноя. Це також фракійські кораблі, які не управлялися людиною. Якщо їм сказати адресу, вони могли запрограмувати туди курс і туди дістатися. Саме на цих мислячих кораблях цар Алкіной відправив Одіссея додому. У наступному розділі розглядаються розумні машини, які згідно з легендами, записаними у середньовіччя, існували у Римській імперії. Це, наприклад, порятунок Криму, система з дерев'яних фігур, дзвониками в руках, які оповіщали римлян про наближення ворога. Створення порятунку Риму приписують Вергілію, так само, як і іншу розумну машину, Рот правди. Це була така статуя, у яку жінці потрібно було класти руку їй до рота. І якщо жінка зраджувала чоловікові, ця статуя відкусувала її пальці. В середньовічній поемі «Парсиваль» описується турнір часів короля Артура, під час якого вхід до шатра, в якому збиралися лицарі, охороняли срібна та золота фігура зі списом та арфою. І якщо у шатро намагався зайти лицар неблагородного походження, то вхід йому його входу перешкоджала фігура зі списом. А якщо туди намагалася зайти молода жінка, яка втратила цноту, то фігура з арфою починала грати неправильні ноти і обривала струни. В розділі про середньовіччя аналізуються різні версії легенди про голову, що говорить, Альбертуса Магнуса. І в залежності від версії легенди він постає або геніальним винахідником-механіком, або приспішником диявола. В розділі про розвиток розумних машин у середньовіччя ми знаходимо історії праського голема та гомункулуса Парацельса. І якщо ви ніколи не цікавилися рецептом створення гомункулуса, то Парацельс стверджував, що потрібно змішати кров, сперму і покласти це в тушу коня. Ідея про те, що розумні машини є рабами, походить не тільки з наукової фантастики, але й з лінгвістичних традицій в комп'ютерній науці. Серед наративів про повстання роботів є як історії про щасливе людство з рабами-машинами, так і про антиутопійні історії про те, як машини винищили це людство. Причому існує парадокс, при якому штучний інтелект зображують як ідеальне знаряддя, спроектоване для виконання певної мети, але водночас його особливістю є те, що він за своїм розвитком є не нижчим, а навіть вищим за людей. І для того, щоб виконувати свої функції, йому потрібно мислити і ставити собі задачі і автономно їх виконувати.
у статті 2010 року, яка називається «Роботи мають бути рабами», робототехнік Джоана Брайсон говорить про те, що гуманізуючи роботів, ми далі дегуманізуємо справжніх людей. Її аргумент працює в контексті сучасної робототехніки, а в якій гуманізація нерозумних машин призводить до подальшого пригнічення маргіналізованих верств населення. Наприклад, у 2017 році Саудівська Аравія дала громадянство роботу Софії, а в той же час відмовляючи у громадянстві багатьом іммігрантам, таким чином показавши, що права робота стоять вище за права людини. Кейс Софії потрапляє в давню історичну традицію, в якій легше наділити правами нерозумні об'єкти або тварин, ніж надати ці права людям, які можуть ними скористатися. Наприклад, в Англії 19 століття у худоби було більше прав, ніж у жінок, і покарання за биття коня в суді каралося жорстокіше, ніж побиття чоловіком дружини. А у рабів в Америці 19 століття були такі самі права, як у худоби. Брайсон у своїй статті говорить про те, що буде неправильно будувати роботів з особистістю. Вона аналізує фільми, такі як «Зоряні війни», «Blade Runner» і «Star Trek The Next Generation», в яких люди співчувають роботам і відчувають перед ними етичні зобов'язання. В своїй праці «Раса в американській науковій фантастиці» дослідник Ісайя Левендер III говорить про вплив Інституту рабства в Америці, який існував з 15 століття по 1865 рік, на сучасні уявлення про розумні машини, до яких ставляться так само, як колись до афроамериканців. РУР, Росімські універсальні роботи, це п'єса Карела Чапіка 1921 року, яка подарувала світові слово «робот». У ній роботів виробляють на фабриці як синтетичних людей з синтетичних органів та тканин. Вони виглядають подібно до сучасних андроїдів. І люди вважають, що роботи мають бути рабами, тому що у них не має бути душі. І зрештою ці роботи постають проти людей. Зображення роботів як штучних рабів змушує людей їм симпатизувати. У роботів в п'єсі Карела Чапика «Римські імена», наприклад, американським рабам давали грецькі римські імена, і серед них було багато цезарів, Август та Октавіїв. Ще Арістотель стверджував, що деякі люди за природою народжуються рабами, і століттями люди використовували його аргументи, виправдовуючи рабство та деперсифікацію інших людей. Джо Волтон у своїй фасалійській трилогії, написаній у 2014-2016 роках, описує місто, в якому грецька богиня Афіна намагається побудувати платонівську республіку, але вона при цьому вирішує використовувати не людських рабів, а рабів-роботів. І це місто існує, аж поки там не з'являється Сократ, який ставить під сумнів справедливість влаштування цього міста і говорить про те, що у рабів також можуть бути свої бажання. І після того, як раби чують риторику Сократа, вони починають кидати свою роботу, і жителям міста доводиться давати роботам права та громадянство. Одна з найвідоміших історій повстання роботів – це, звісно, Blade Runner, екранізація роману Філіпа Діка «Чи мріють андроїди» про електроовець 1982 році, у якому люди починають винищувати штучних людей, реплікантів, тільки на основі того, що вони штучні, а в всьому іншому репліканти зовсім не відрізняються від звичайних людей. Також є два чудових сучасних серіали, де роботи також не відрізняються зовнішньо від людей. Це «Westworld» і шведський та британський серіал «Humans».
Майже неможливо відрізнити робота від людського хлопчика у коміксі «Descender», авторському проєкті Джефа Лемира та Дастіна Нгуєна, який виходив у 2015-2018 роках у видавництві Image Comics. Дія цього коміксу відбувається у всесвіті, де люди колонізували космос, використовуючи роботів у якості рабів. Функція головного героя коміксу, хлопчика-робота Тіма 21, це розважати і допомагати з навчанням та вихованням дітей в родинах. І коли вчений відправляє Тіма 21 в родину, в якій він має жити, він не втомлюється йому повторювати, що він не людина, що він не живий, що родина, в яку він їде, це не його родина. І він навіть відмовляє йому в можливості бачити сни, тому що він робот. Але в родині, в яку потрапляє Тім 21, жінка з сином приймають його як рідного, і відповідно він також починає ставитись до них як до членів своєї родини. Проте ми знаємо, що буває і не так. На сторінках коміксу ми зустрічаємо іншого робота лінійки Тім, Тіма 22, якого в родині якраз все склалося не так добре. Там чоловік його по-звірячому бив і знущався, і в результаті Тім 22 почав ненавидіти людей. Спокійному життю на планетах, 9 планетах об'єднаної галактичної ради, настає кінець, коли на них нападають якісь загадкові гігантські роботи-жінці, які беруться незрозуміло звідки і знову ж таки незрозуміло куди зникають. Жінці винищують більшу частину мешканців планет, і після цього вони починають масово полювати на роботів, починають їх винищувати, влаштовують їм бої на аренах і розбирають їх на частини. Існує цілі професії, коли люди полюють на роботів, але також існують і люди, які підтримують роботів. Головний герой Тім 21, яким загадковим чином пов'язаний з жінцями, і за ним починають полювати різні військові угруповання з різних планет. І «Descender» – це космічна сага, це квест, в якому за маленьким самотнім хлопчиком-роботом з собакою полюють вороги, але водночас Тім знаходить і друзів. Так само, як і у «Blade Runner», у «Descender» піднімається питання, на основі чого люди вирішили, що вони можуть використовувати роботів, які нічим фізично, інтелектуально та емоційно не поступається у якості робів. І завдяки зображенню емоційних стосунків Тіма з своєю родиною, ми знаємо, що якщо до роботів ставитись з повагою, а не як до металобрухту, вони здатні будувати нормальні стосунки з людьми. Інший автор, якого цікавить тема розвитку свідомості у штучного інтелекту та його можливі стосунки з людьми, це американський фантаст Тед Чан. Тед Чан унікальний тим, що він став відомим завдяки своїм геніальним оповіданням. «Видох» – це його друга збірка, яка вийшла у 2019 році і відразу стала бестселером. Наприкінці збірки щоцінно є нотатки Теда Чана, в яких він розказує, чим він надихався при створенні того чи іншого оповідання, і розказує, що саме хотів сказати автор. Життєвий цикл програмних об'єктів – це історія про те, як би могла виглядати батьківська турбота про штучний інтелект та його виховання. Вперше повість вийшла у 2010 році, проте вона також війшла до цієї збірки. Ану Альварадо, яка в минулому працювала в зоопарку і доглядала за живими тваринами, запрошують в компанію, яка розробляє антропоморфних цифрових тварин, яких би люди могли використовувати у якості домашніх улюбленців. Також там працює Дерек, в минулому художник-мультиплікатор, який розробляє для цих тварин аватари, для того, щоб вони подобалися людям, люди хотіли проводити з ними якомога більше часу. Адже концепція компанії полягає в тому, що вона виробляє цифрових тварин, які чимось нагадують дітей, для того, щоб
стати повноцінними домашніми улюбленцями, і у них розвинувся інтелект і особистість, і їм потрібно проводити багато часу з людьми і вчитися. І в цій реальності люди живуть багато часу в віртуальному світі, і там же існують і ці цифрові тварини, і діджиєнти. Проте після запуску гігантських продажів діджиєнтів виявляється, що багато людей, більшість людей не готові до того, що їм треба докладати зусиль, проводити з цифровими тваринами час і чомусь їх навчати. Життєвий цикл програмних об'єктів досліджує гіпотезу про те, що якщо людська особистість формується протягом 20 років, то, можливо, і у штучного інтелекту вона буде з самого початку не сформованою, і людям доведеться його навчати. Кожні стосунки з коханим, дитиною чи домашньою твариною – це завжди робота над собою, і цілком можливо, що стосунки з штучним інтелектом також будуть вимагати від людей зусиль. У західній культурі один з найрозповсюдженіших наративів – це наратив, де люди виступають в якості батьків, розумні машини в якості дітей. І цей наратив став популярним в фантастиці ще в 70-ті роки. Наприклад, у романі Герольда, коли Харлі виповнився рік, психолог, який працює з штучним інтелектом, починає вважати його дитиною, навіть незважаючи на те, що цей штучний інтелект Харлі виглядає як проста консоль. А також як приклад наративу «Батьки і діти» є командир-лейтенант Дейта зі «Star Trek Next Generation», який, незважаючи на те, що він начебто є дорослим роботом, поводиться як дитина. А в одному з моїх улюблених серіалів «Humans» там є синтетичні люди, синти, у яких розвивається свідомість. І ось вони вважають вченого доктора Мілікана, який їх створив, своїм батьком. Цікавою є тема про виховання роботами людських дітей. У збірці «Видох» Теда Чана є оповідання, яке називається «Автоматична няня Дейсі». Це історія математика Реджинальда Дейсі, який наприкінці 19 століття створив робота-няню, бо він вважав, що автоматична няня набагато краще піклуватиметься про дітей, ніж людська. І ось щось з цього вийшло, і яким виріс хлопчик, за яким доглядала робот-няня, читайте в цьому оповіданні. На написання оповідання Теда Чана надихнула історія американського поведінкового психолога Мія Скіннера, який в 40-ві роки 20-го століття створив для своєї дочки таке ліжко, в якому були стінки і, немов таке скляне вікно. Воно виглядало як інкубатор з лікарні, виглядало як така коробка, і дівчинка жила і росла в ньому до 2,5 років. І далі з'явилася легенда про те, що вона виросла психічно неповноцінною і вчинила самогубство, хоча насправді дівчинка виросла здоровою і щасливою. Інший можливий аспект використання няні-роботу досліджує Кен Лю в своєму оповіданні «Якісний час» «Quality Time», яке увійшло до ось цієї чудової збірки «Роботи проти фейрів», які американські письменники, такі як Кен Лю, Кет Говард, Марі Робінет Коваль, Джон Скальці та моя улюблена Кетрін Валенте досліджують, кому б сьогодні жилося складніше, роботам чи фейрі. В залежності від того, про кого вони хочуть написати, вони розділяються на команди роботи чи фейрі. А тут є неймовірне оповідання про фейрі, які живуть і керують парком розваг і намагаються замаскуватися під роботів для того, щоб вижити в сучасному світі. В оповіданні Кена Лю, про яке я вам хочу детальніше розказати, головний герой, спеціаліст з міфології та фольклору, отримує пропозицію працювати в компанії WeRobot, яка виробляє різноманітних роботів і
хоче використати для генерації ідей про можливі нові моделі роботів. І головний персонаж оповідання після того, як досліджує різні поведінкові моделі у тварин, захоплюється ідеєю створити ідеальну няня-робота, яка б робила всю чорну роботу, задовольняла б фізіологічні потреби дитини, залишаючи батькам тільки якісь приємні речі, такі як читання книжок і спілкування з дитиною. Проте виявилось, незважаючи на те, що цю няню зробили не антропоморфною, що батьки починали ревнувати до неї, і виявляється, що з відсутністю прибирання, підтирання дитини дубці, вони втрачали якусь важливу частину її дитинства. І оповідання розвінчує міф про те, що є якийсь якісний час, проведений разом, вказує, що головне просто бути поруч. Антропоморфізація – це дуже розповсюджений феномен, при якому люди наділяють роботів людськими рисами. І є дослідження, які показують, що роботи достатньо мати всього декілька людських характеристик для того, щоб люди почали відчувати з ним зв'язок. А нейрофізіологічні дослідження показали, що люди починають жаліти робота Пилосмока, на якого хтось вголос кричить і його принижує. І люди також відчували приступ емпатії, коли роботові відрізали палець. Проте одна з найбільш людських рис, якими люди наділяють роботів, це безумовно гендер. Троп про створення ідеальної жінки зовсім не новий, він дуже розповсюджений в культурі. Проте з часом в популярній культурі наростає також тривожність з приводу того, що ця ідеальна жінка вирветься з-під контролю і почне мститися тим, хто її створював. Один з прикладів такої тривожності – це, безумовно, фільм «Екс Махіна», в якому дослідник Нейтан надає фемботу Ейві сексуальність, і він вважає, що ця сексуальність потрібна для розвитку її свідомості. І питання полягає в тому, чи «Екс Махіна» є справді мізогінічний фільм, чи він просто показує мізогінічність хай-тек-індустрії. Тому що в фільмі, з одного боку, засуджується те, як Нейтан поводиться зі своїми фемботами, але водночас, якби це був фільм про роботів-чоловіків, там би, мабуть, не було стільки голого жіночого тіла, і він би не був такий зосереджений на сексуальності. Реальність сексуальних фемботів зараз дуже далеко від того, як вони зображуються в кіно і літературі. Вони здебільшого виглядають як такі кріпі сексуальні ляльки. Одною з найбільш відомих була Саманта, модель, яку зробив інженер Серхі Сантос. Вона виглядає як така дивна моторошна лялька, яка видає порнозвуки. Вона така целулоїдна, у неї там є мотори і вбудована система штучного інтелекту. Серхі Сантос продав 25 ляльок. І в 2018 році припинив їх виробництво через обурення суспільства. Компанія Abyss Creations, яка базується в Каліфорнії, нещодавно розпочала виробництво ляльок, які називаються Real Doll. І їх жіночий прототип Harmony – це анатомічно правдива лялька, яка нерухома, починаючи від шиї, але вона може рухати головою і шиєю, вона може підморгувати, вести якусь просту розмову, і з її штучним інтелектом можна взаємодіяти через ап на телефоні. Компанія також розробляє чоловічого персонажа Генрі, і на рекламі він лежить з трояндочкою і дуже стрьомно підморгує. Щодо голосових асистентів, то у них по дефолту стоїть жіночий голос, але в деяких його вже зараз можна замінювати на чоловічий. Якщо їх запитати про стать, то Алекса скаже, що вона жінка по натурі, а Сірі, що у тварин французьких іменників є рід, а у неї ні. Хоча Сірі починалася з жіночого голосу, з запису актриси Сюзан Беннет різних слів. Зараз йде розробка гендерно-нейтрального асистента Q. Ідея в тому, що буде неможливо зрозуміти людину, якої статі говорить. Коли наприкінці 90-х Тетчан потрапив на презентацію, на якій говорилося, що зовсім скоро люди зможуть записувати на відео всі моменти свого життя, це здавалось фантастикою. Зараз це вже не виглядає настільки фантастичним. І Тетчан в своєму оповіданні «Правда факту, правда відчуття», яке також війшло у збірку «Видох», розмірковує над тим,
які наслідки може спричинити поява цифрової пам'яті. В оповіданні дві головні лінії. В одній журналіст розмірковує та починає тестувати нову технологію, яка називається REMEM. В епоху, яку живе журналіст, діти з маленького віку починають записувати все своє життя на камеру. У них є мініатюрні камери, вбудовані в око. І ось ця нова технологія дозволяє дуже швидко знаходити серед відеологів потрібний. І ось журналіст розмірковує над тим, чи принесе людям щастя така технологія, чи спричинить REMEM більше подружніх сварок, коли один з партнерів буде доводити іншому, що той неправильно щось пам'ятає, або чи зникне романтичний ореол з наших дитячих спогадів, якщо ми просто зможемо продивитися запис відео з них. Паралельна історія, яку розказує Тетчан, відбувається, коли європейці намагаються переконати плем'я тів, в якому існує тільки усна культура, в тому, що писемність може допомогти їм краще записувати, запам'ятовувати власну історію і розв'язувати якісь майнові та інші конфлікти. Писемність можна розглядати як технологію, яка назавжди змінила людство, і усні культури по-іншому сприймають минуле. Для них не важливо, щоб історія розказувалася слово в слово, так, але важливо, щоб вона передавала головні засади цього суспільства. Зараз, пише Тетчан, кожен з нас – це окрема писемна культура. Ми переписуємо своє минуле для того, щоб воно відповідало нашим потребам і розказувало про нас ту чи іншу історію, яку ми хочемо почути. Але з появою такої технології, як REMEM, з заміною органічної пам'яті на цифрову, ми вже не зможемо змінювати свої спогади. В сучасній науковій фантастиці дуже популярним є наратив про безсмертя шляхом завантаження свого розуму на якийсь більш витривалий носій. І незважаючи на те, що три головні проблеми, такі як сканування мозку, завантаження даних та відтворення особистості дуже-дуже-дуже далекі від вирішення. Все одно і в художній науковій літературі люди вже почали роздумувати над тим, які етичні, філософські проблеми виникнуть при використанні цієї технології. Звичайно, завантажуючи свій розум, люди бояться, що без тіла вони здуріють. Головний персонаж роману Корі Доктороу Лім-Попо розмірковує над тим, що станеться, якщо ми покинемо свої тіла, завантажимо свій розум, а потім виявиться, що ми не можемо, ми людська раса не можемо існувати без того жаху втратити власне тіло, яке живе в кожному з нас. Третій виклик у питанні завантаження розуму полягає у тому, що, можливо, він зовсім не зберігає персональну ідентичність, і якщо це так, то завантаження розуму зовсім не шлях до виживання, а шлях до створення копії. Така страшна ситуація розглядається у романі Роберта Сойера «Сканування розуму», у якому головний герой знаходиться на термінальній стадії хвороби, і він погоджується на те, щоб його розум завантажили і перенесли в тіло робота. Проте після завантаження розуму він прокидається і виявляється, що він все ще в своєму смертельно хворому тілі, а завантаження його розуму створило копію. Серед сучасних серіалів, які розглядають питання завантаження розуму як втечі від смерті, «Водозмінений вуглець» та епізод «Чорного дзеркала» «Сан Джуніперо». Наостанок хочу розказати вам про неймовірний науково-фантастичний трилер Блейка Крауча «Повернення», який вийшов минулого року. Це історія про нелінійність часу, пам'ять та пошуки ідентичності. Головна героїня книги, нейробіолог Гелена Сміт, розробляє технологію, яка дозволяє зберігати яскраві спогади і потім в них повертатися. Інший головний герой, детектив Баррі Саттон, розслідує в Нью-Йорку випадки появи людей з фальшивою пам'яттю.
ці люди пам'ятають якесь інше своє життя, ось те, що пам'ятають одночасно два різних життя, зводить їх з розуму, і вони вчиняють самогубство. І коли Баррі розслідує випадки появ людей з цією фальшивою пам'яттю, він дізнається, що вони є результатом розвитку страшної технології, яка не просто змінює життя людей, а змінює саму канву реальності. І разом з Геленою він намагається боротися з результатами розвитку цієї технології, коли навколо них відбуваються катастрофи. І це надзвичайно захоплюючий роман, справжній пейдж-тернер, і водночас тут піднімається багато етичних і філософських питань. Наприклад, що робити вченому, який розробив технологію для допомоги людям, але яка водночас є небезпечною і може використовуватися як зброя, або чи має людина право повертатися в певний момент свого життя, якщо вона знає, що це змінить життя інших людей, або якщо ми все-таки навчимося сканувати пам'ять, які будуть етичні та філософські проблеми з такою технологією. Права на екранізацію «Повернення» купив Netflix, і над фільмом та над серіалом працюють Шонда Раймс і Мет Рівс. На цьому в мене все. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Пишіть в коментарях, які книги про роботів любите ви. І побачимось наступного разу.